Це одна з багатоповерхівок по вулиці Алтайській у Кам'янському, де напередодні Нового року раптово зупинилися ліфти. Місцеві кажуть, нічого не віщувало біди. Однак останній місяць довелося ходити пішки. Ну, зараз працює, слава Богу. Тогда не было проблем. Потом отключили, тоже все внезапно, он тоже не ломался, ничего нигде. Буквально через два дня мы узнали, что просто сняли деталь. У міськраді відзначають, обслуговуюча компанія залишила їм 32 розкрадені ліфти. В них був відсутній основний елемент, що рухав підйомник. Компанія, яка на той момент обслужила всі ліфти нашого міста, без предупреждення приостановила свої услуги, перестала виконувати свої обов'язки перед містом. От ви бачите, тут вот блок управління, тобто в 32 ліфтах просто-напросто тут ці блоки управління відсутствували. Нині ліфтове господарство міста обслуговує нова організація – «Ліфт-сервіс». Там переконують, мають і досвідчених фахівців, і потрібне обладнання. Ми займаємося технічним обслуговуванням, ремонтом, монтажем ліфтів в нашому місті вже більше 20 років. Прийняли на обслуговування 815 ліфтів нашого міста. У нас створена аварійна служба правого берега, лівого берега, працюють круглосуточні диспетчери. У профільному департаменті міськради розповідають, вирішили проблему в найкоротші терміни. На конкурсній основі обрали нову керуючу компанію та склали графіки відновлення ліфтів. Підрядники придбали блоки управління для підйомників та перепрограмували їх. По состоянию на 3 число всі 32 ліфта розворованих, з яких були украдені логічні блоки управління ліфтами, восстановлені і вони знаходяться повністю в робочому состоянии. У кабінках підйомників є тепер нові телефони диспетчерської служби, тож мешканці можуть звертатися за ними у разі несправності. Яна Стриж, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».